Це Хмельницьке міське сміттєзвалище. Воно має площу 8 гектарів, знаходиться за містом, розповідає виконуючий обов'язки начальника полігону Василь Каськов. За його словами, відходи з Хмельницької тергромади відвозять сюди. Роблять це з 3-ї години ночі до 12-ї дня. За словами Василя Каськова, після встановлення поблизу полігону твердих побутових відходів газоелектрогенераторної установки, на ньому зменшилася кількість пожеж. У цьому році практично ми не мали загорянь ніяких. Там були які такі локальні, які потушили. Були тільки два загоряння, і то не ясно звідки. А до того то були дуже часті загоряння, тому що газ виходить назовні, він з'єднується з киснем, і маленької іскри від поліетилена хватало, щоб він загорівся. Відходи, які розкладаються на сміттєзвалищі за допомогою бактерій, утворюють газ – метан, розповідає головний інженер когенераційної газоелектрогенераторної установки Євген Окулик. За його словами, цей газ розподіляється по сміттєзвалищі. На його площі розташовані 87 свердловин, глибина кожної – 12 метрів. Як каже Євген Окулик, із свердловин метан потрапляє в установку. За допомогою газодуйки, це спеціальний насос, який призначений для того, щоб викачувати і створювати розрідження в самому тілі полігону, він доставляє біогаз, який викачаний з полігону, він доставляє в двигун внутрішнього згорання. Такий двигун, за словами Євгена Окулика, працює подібно двигуну машини. Тільки тут він перетворює газ на електроенергію, яка, як каже Євген Окулик, подається в об'єднану енергетичну систему України. За одну годину переробки такої електроенергії може вистачити для села площею з Олешин. Порівняння кількості витрати енергії газу на електричну енергію, це складає більше, ніж 300 кубометрів метану в час на еквівалент електричної енергії в районі 500 кВт. 13% від продажу всієї енергії з переробки метану надходить в комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Про це розповідає його директор Олександр Зімін. За його словами, ці гроші використовують для ремонту техніки, яка є на полігоні, та на його потреби. Кожного місяця є відповідні лічильники, ми знімаємо показники електроенергії, яку вони віддали, так би мовити, в державу. 13% з коштів, які вони отримують від того, що продають електроенергію, вони перерахують на комунальне підприємство. Це щомісяця в середньому 140-150 тисяч гривень. Таку біогазову установку підприємство розмістило на сміттєзвалищі згідно угоди, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, договір уклали на 10 років. Ті прогнози, які нам дають експерти, тобто покладів біогазу ще безпосередньо на цьому полігоні, орієнтовно ще на 6-7 до 8 років. Ми отримали грант 5 мільйонів євро, підтверджений від Європейського Союзу, безповоротний. І фактично ми зараз закінчуємо вже тендерну документацію і плануємо орієнтовно на початку березня оголосити тендер на рекультивацію, розширення з подальшим закриттям полігону. Як каже Микола Ваврищук, полігон планують накрити мембраною, що збільшить кількість біогазу. За його словами, після цього установка зможе працювати тут довше. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.